Україні посилили відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Набрав чинності новий закон. Згідно з ним, за порушення правил утримання тварин і насильницькі дії власникові загрожує штраф від 120 до 200 доларів та конфіскація вихованця. За жорстоке поводження з двома і більше тваринами – штраф до 300 доларів або адмінарешт на 15 діб. За знущання, зокрема, над безпритульними кішками та собаками, а також стравлювання їх між собою передбачено до 3 років позбавлення волі. Максимальний термін – 8 років загрожує за особливо жорстоке поводження з тваринами.